На Закарпатті 1 листопада християни всіх конфесій вшанують пам'ять померлих. У цей день, молячись за померлих, люди ще раз засвідчують, що пам'ять про них жива. Чому ми це робимо? Єдиним способом комунікувати із померлими є не сеанси спіритизму, викликаючи їх. Ми, не викликаючи духів померлих, молимось за душі померлих. Єдиним комунікатом є молитва за них. Закарпатці традиційно в цей день відвідують могили померлих родичів і відправляють там панахиди. У нашому краї це ми робимо 1 листопада. Це, звісно, вплив Заходу. Зазвичай у візантійських церквах, і можемо це почути у коментарях переважно православних священників, ці дні поминальні є після Пасхи і після сошестя Святого Духа. Я б тут не акцентував увагу на коли це робити. Головне, аби ми це робили. Тому що побачимо на наших кладовищах представників духовенства з різних конфесій. І, мабуть, це єдиний день, коли нас об'єднує, і ми не робимо різниці на конфесійних своїх належностях. Аби закарпатці змогли спокійно відвідати могили родичів, голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль підписав розпорядження щодо введення додаткових вихідних. А саме 30, 31 жовтня та 1 листопада державні структури краю не працюватимуть. Натомість субота, 29 жовтня, буде робочою. Закарпатці ж мають свої думки з цього приводу. Я вважаю, що то не потрібно. Взагалі нам вихідні треба скоротити. Новий рік, Рождество, Пасха, День Незалежності і все. Доста. По одному дню. Із тих 366 днів 100 днів праздників. Такое нигде себя не творить, лише на Україні. Я би сказала, що може з одної сторони і потрібно, тому що люди, може, хотіли би десь в другу область виїхати, пам'ять, пом'янути своїх рідних, паніхіду заказати. Ну, а з другого боку, кому як, це не можна однозначно сказати. Відвідувати могили померлих родичів прийнято дзвінками, квітами та свічками. Ці поминальні атрибути на ринках Ужгорода продаються за різними цінами. Так, вінки обійдуться від 20 і до 80 гривень, лампадки ж можна купити за ціною від 5 і до 100 гривень. А за живі квіти в горщику доведеться віддати від 20 і до 35 гривень.